Хмельницький художник Леонід Шерстенюк свою майстерню називає Афоном, бо коли пише святі образи, ні рідних, ні сторонніх сюди не впускає. Виняток зробив, каже, для кореспондентів Суспільного, бо має розповісти громаді про свою роботу. Із його слів, працює над образом Богоматері з 6 ранку і доки триває світловий день. З невеликими перервами, бо до трійці має завершити роботу, написати образ розмірами 96 см на 1,20 м. Каже, має час, бо вийшов на пенсію, щоб займатися творчою роботою. В основному писати ікони, бо ця робота захопила його ще студентом Львівського інституту прикладного і декоративного мистецтва. Я вже пишу ікони більше 30 років. На той час ікона взагалі була заборонена. І не дай Бог би побачили, що ти займаєшся сакральним мистецтвом, попросили б, будь ласка, покинь наш навчальний заклад. Благочинний Хмельницького Святопокровського собору отець Володимир каже, образ висів понад 30 років на вулиці Кам'янецькій над аркою, дорогою до собору і під впливом сонячного проміння втратив кольори. Підходили просто люди і давали запитання, чи не можна відновити ікону, бо тому що вже лик її не досить якісно відображається. Художник розповідає, коли взявся до роботи, був розчарований. Ікона не підлягала реставрації. Гуаш і водоемульсійна фарба з додаванням крейди та зубного порошку сипалися аж до листа ДВП, який теж не міг слугувати надійною основою. Ця ікона написана більше десь 35 років нашим хмельницьким художником-скульптором Володимиром Корнєвим. Кольори основні там теж повигорали. Із його слів, коли переконався, що відновити образ неможливо, почав писати нову покрову Божої Матері того ж розміру. Пише, розповідає, довговічними акриловими фарбами, які не вигорають. Промені, німб та написи будуть золочені. Художник каже, привніс до святого образу й трохи авторського. Приміром, елементи української вишивки на омофорі. Каже, працює безкоштовно. Ні копійки за роботу і за матеріали на цю ікону я не беру. Це подарунок місту. Новий образ перестановленням над брамою мають освятити, каже благочинний Володимир. Будемо соборно. Думаю, всі, хто захоче приєднатися до цього, буде про це оголошено. Кажуть, в чистоті духа і любові освячена ця ікона. Цю ікону, яка перебувала над брамою, ми заберемо у храм. У нас храм досить великий і, безумовно, знайдемо місце для неї. Голова парафіяльної ради собору Юрій Смаль каже, для образу виготовлять нову рамку. Наші друзі, члени парафіяльної ради, будуть це робити на благочинних засадах. Сюди входить комплекс і підсвітка надвірних ікон на соборі. Буде дуже гарно. Я вважаю, що, на жаль, зараз кошти не дозволяють нам зробити реставрацію надвірних ікон на самому храмі, але ми до цього питання ще підійдемо. За його словами, попередньо планують освячення нового образу на свято Трійці. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.